Що таке брадикардія? Чим аритмолог відрізняється від кардіолога та докладно про взаємодію алкоголю з ліками? Усе це за мить у MedPlusTest. Друзі, всім привіт! Сподіваюся, ви чекали на нашу зустріч так само, як і я. Я вже готова вкотре перевірити ваші знання з власного тіла та медицини. Поїхали! Який із цих м'язів є основним дихальним? Діафрагма, серцевий м'яз, м'яз шиї чи жоден із названих? Друзі, думаю, ви знали, проте раптом забули, то нагадаю. За диханням в організмі людини відповідає діафрагма. Саме в результаті її рухів забезпечується основний об'єм повітря, що надходить до легень. Яка з цих порожнин у тілі людини найбільша? Ротова порожнина, черевна порожнина, порожнина носа чи тазова порожнина? Черевна порожнина або порожнина живота – найбільше в тілі людини, а розташована вона між грудною порожниною вгорі і порожниною малого тазу внизу. Остаточне припинення менструації відоме як – андропауза, артроз, склероз чи менопауза. Менопауза, також відома як клімакс, це нормальний період жіночого життя, коли яєчники перестають продукувати естроген, фертильність втрачається, тобто здатні жінки зачати, виносити і народити дитину. До речі, на каналі MedPlus є відео з медиком про цей період у житті жінки. Подивіться, дізнаєтесь багато цікавої інформації. Як називається тканина, яка з'єднує м'язи з кістками? Сухожилля, зв'язка, хрящ чи епітеліальна тканина? Правильна відповідь перша. Сухожилля – це жорстка сполучна тканина, яка з'єднує кістковий м'яз із кісткою. Що з переліченого транспортує сечу з нирок до сечового міхура? Тонка кишка, уретра, сечовід чи товста кишка? Друзі, запам'ятовуємо. Правильний варіант відповіді – сечовід людини. Це парна трубка діаметром 6-8 мм. Сечоводи з'єднують нирки із сечовим міхуром, виконуючи функцію відведення сечі. Що таке брадикардія? Прискорене серцебиття, уповільнене серцебиття, відсутність серцебиття чи жоден із варіантів? Під брадикардією розуміють зміну серцевого ритму, при якій відбувається зменшення частоти серцевих скорочень до 45-50 ударів в хвилину. Тож правильна відповідь на це питання – уповільнене серцебиття. Зізнавайтеся, ви це знали? Що з перерахованого називають сполучною тканиною, яка складається з жирових клітин? Тканина епітелію, нервова тканина, серцева тканина чи жирова тканина? Ну, тут просто. Це я вирішила надати вам можливість трохи відпочити. А вже ж, правильна відповідь – жирова тканина. Вона складається більшою мірою з жирових клітин. Вони накопичують жир та клітини, які входять до складу шкіри і мають коричневий пігмент – меланін. Як називається вид препаратів, який використовується для припинення алергічної реакції? Протизапальні, знеболюючі, протимікробні чи антигістамінні? Правильна відповідь – остання. Для припинення алергічної реакції використовуються антигістамінні препарати. Раджу людям, які мають будь-яку алергію, завжди носити з собою такий препарат, тому що ці люди схильні до алергій в принципі і можуть натрапити на алерген, який їм невідомий. Що лікує аритмолог? Легені, нирки, шлунок чи ритм серця? Аритмолог – це більш вузька спеціалізація лікаря-кардіолога. Якщо кардіологія займається хворобами серця загалом, то аритмологія зосереджена на діагностиці та лікуванні порушень ритму серця – аритміях. У нас на MedPlus є цікаві корисні поради від аритмолога. Заходьте, дивіться. З чим не можна поєднувати ліки? З солодощами, з алкоголем, з овочами чи з фруктами?
А ось це важливо. Вживати алкоголь під час хвороби чи курсу лікування не рекомендується. На це є відразу кілька причин. Етанол, тобто спирт, який входить до складу будь-якого алкоголю, токсичний для організму. Він впливає на тиск та хімічний склад крові. І найголовніше, етанол при контакті з діючими речовинами ліків може послабити їхню дію або викликати та посилити побічні ефекти. Тож піклуйтеся про себе і своє здоров'я. Ну що, підіб'ємо підсумок? Якщо ви набрали 8-10 балів за правильні відповіді, вітаємо, ви справжній ерудит. Раптом ви набрали 5-7 балів, ви молодець, але можете ще краще. А якщо ваших правильних відповідей було 5 і менше, вам необхідно дивитися MedPlus та поповнювати свої знання. Дивіться канал MedPlus, підписуйтесь, це територія доказової медицини. Тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наші нові відео. З нами ви знатимете відповіді на всі медичні питання. Всім мед і всіх плюс! MedPlus-тест – це перевірка власних знань та уявлень про медицину, своє тіло та збалансоване харчування. Відповідай на запитання, перевіряй ерудицію, підтверджуй свою думку та дізнавайся нові цікаві факти доказової медицини разом з MedPlus-тест.